Сьогодні, 28 листопада, з 9:00 на території України ведуть воєнний стан. Що зміниться для громадян? Дивіться у випуску. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Сьогодні, 28 листопада, з 9:00 на території України ведуть воєнний стан. Про це стало відомо 26 листопада під час позачергової сесії Верховної Ради України. Серед областей, де планують ввести правовий режим – Миколаївська. Миколаївський політолог Наталя Ніколаєнко пояснила, чому Миколаївська область у списку областей, де застосують воєнний режим. Ми прифронтова область, обумовлено тим, що південь-схід, північ – це близькі кордони із Росією, у нас тут ось Крим поруч, у нас поруч Херсонська область, тому водні ці всі акваторії, які можуть бути об'єктом нападу із сторони агресора. Тому в цьому нічого немає дивного, що саме наша область була обрана, адже наша область була і в 2014-2015 році об'єктом агресії, ми всі хвилювалися за це. Тому я вважаю, що це доцільно, чому саме Миколаївська область. Чи готовий Миколаївський військовий комісаріат до введення воєнного стану на території Миколаївської області? У телефонній розмові розповів заступник військового комісара з морально-психологічного забезпечення та зв'язків з громадськістю Володимир Мельников. На даний час, тобто сьогодні, 27 листопада 2017 року, військовий комісаріат знаходиться постійної дислокації, тобто в повному бойовій підсиленні. Працює в плановому режимі, в ожиданні, тобто з вищестоящого командування директив щодо рішення президента України статусу воєнного положення в Миколаївській області та в дальнейшому щодо рішення цього указу роботи в плановому режимі військового комісаріату. Тобто на даний час військовий комісаріат працює в плановому режимі згідно графіку роботи. На даний час розпорядження слідчих штабів щодо повної мобілізації, часткової мобілізації немає. Нагадаємо, 26 листопада ввечері на позачерговому засіданні Верховної Ради України законопроект про введення військового положення підтримали 276 депутатів. Триватиме воєнний стан 30 діб і діятиме в 10 областях, прикордонних із Росією та Придністров'ям, а також у внутрішніх водах Азово-Керченської акваторії. У виступі перед народними депутатами президент Петро Порошенко сказав, що воєнний стан буде застосовано лише у випадку наземної агресії з боку Росії. Світлана Кльосова, Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Що зміниться для громадян з 9 ранку 28 листопада? Про це розказав Тарас Пастух, член Комітету з питань національної безпеки і оборони. Виходячи з того, що далі має відбутися президентська кампанія, далі парламентська кампанія, тоді ми вже зможемо говорити, що вибори до цих ОТГ вже, скоріш за все, будуть в рамках залі національної кампанії місцевих виборів. Наступне – це те, що відчується 10 областей. Відповідно до закону заборонено проведення масових акцій, різних мітингів, зібрань і таке інше. Тому, скоріш за все, що зараз місцеві адміністрації на виконання норми закону видадуть свої розпорядження, де вони повинні роз'яснити мешканцям цих областей, які обмеження будуть вже введені і кого вони будуть власне стосуватися. Але на сьогоднішній день ми не бачимо жодних підстав для того, щоб обмежити свободу слова, для того, щоб обмежити можливість пересуватися вільно, безперешкодно, для того, щоб в органів там правопорядку чи військового формування з'явилася негайна потреба порушувати право приватної власності, право
малого бізнесу. Тобто сьогодні таких загроз Україна не має. Влада отримає до певної міри хорошу можливість перевірити свої мобілізаційні резерви. Це не стосується мобілізації людей зараз, військовозобов'язаних, а це стосується, наскільки влада готова, якщо, не дай Бог, агресія буде посилена, відповідно відреагувати своїми нормативними актами, наскільки готові бомбосховища наші, наскільки готові мобілізаційні резерви, фактично наші там склади, продукти, паливно-мастильні матеріали, техніка, для, якщо такі події можуть мати місце в майбутньому щодо загострення цієї військової ситуації. Зараз передаю слово студії «Нового дня» та своїй колезі Олені Клепі. Я з вами прощаюся, зустрінемось у цій студії о 8:00.